За загиблими українськими армійцями, які віддали своє життя у зоні бойових дій на сході країни у 2019 році, відбувається цими хвилинами у храмі Іоанна Богослова на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Як повідомляється на сайті Українського інституту національної пам'яті, торік на сході країни загинули 110 армійців. На панихиді присутня кореспондентка «П'ятого» Ганна Рибалка. Можемо говорити з нею наживо. Отже, Аню, вітаю, тобі слово. Хто саме присутній на меморіальних заходах, про що говорять? Яно, вітаю. Цими хвилинами, буквально 5 хвилин тому, розпочалася служба. Вшановують пам'ять тих бійців, які загинули упродовж усього 2019 року. Таких було 110, 107 – це чоловіки військовослужбовці, троє жінок військовослужбовців також. Лише, зокрема, у грудні 9 бійців загинули на сході України. І саме їх зараз поіменно усіх згадує священник. Служба розпочалася на території Михайлівського монастиря. Прийшли сюди військовослужбовці, прийшли представники Українського інституту національної пам'яті. Вони нам розповіли, що таку панахиду з вшанування загиблих бійців вони влаштовують вже в 12-те, адже вона відбувається кожного місяця, і планують також влаштовувати такі панахиди також і у різних регіонах. Отже, давайте послухаємо, що говорили військовослужбовці, які прийшли сьогодні вшанувати пам'ять своїх побратимів. В першу чергу своїх побратимів хочу вшанувати. Я буваю тут, коли буває часто, я тут буваю і завжди приходжу і вшановую. Так, щоб на такої події я вперше сьогодні зміг прийти. Факту вже 12 разів ми провели її, і минулого року також ми проводили панахиду за всіма загиблими протягом 19-го року, з цього, власне, почалося. І потім подумали, що резонно буде проводити її щомісяця, оскільки багато є знайомих, друзів, там, родичів, які або не могли потрапити, наприклад, на поховання, або хотіли би вшанувати загиблих, наприклад, отаким от чином, там, через панахиду, через молитву за перемогу українського війська. Тому стали проводити її щомісяця. На жаль, втрати в тій чи іншій мірі, там, в тій чи іншій кількості є щомісяця. Після панахиди виступає кожного разу з словом священник, який розповідає про важливість нашого такого зібрання, громади. Після панахиди, власне, така акція планується продовжити біля стіни плачу. Туди планують принести лампадки і таким чином продовжувати вшанування загиблих героїв, які поклали своє життя за Україну у 2019 році. І зараз ми продовжуємо стежити і будемо спілкуватися далі з військовослужбовцями. Яна. Дякую.